Звання найкращого студента у світі, і знайомство з Білом Клінтоном та 100 тисяч доларів гранту. Усе це отримав випускник Київського ліцею за перемогу у найпрестижнішому міжнародному конкурсі молодіжних наукових розробок Global Student Prize. Перемогу українцю Ігорю Клименку присудило міжнародне журі за винахід інноваційного дрона, який не має офіційних аналогів та може зробити внесок у перемогу України над російськими загарбниками. Як киянин став відомим на увесь світ і яку саме його винахід принесе користь на фронті, вже знає Вікторія Покатілова. Зліт, сканування поверхні, фіксація міни та передача даних у вигляді мапи на смартфон або комп'ютер. Таке вміє перший в світі запатентований дрон-міношукач. Дрон-міношукач народився ось у цій лабораторії Київського політехнічного інституту. Його винахіднику усього 17 років. Його звати Ігор Клименко. Однак сьогодні тут ми його не застанемо. Перенесемося у Нью-Йорк. На моїй батьківщині насправді кожен є героєм і заслуговує бути відзначеним. Тому я присвячую цю перемогу українцям. Ось так у США Ігор, випускник ліцею КПІ, отримав нагороду кращого студента у світі. Саме за розробку інноваційного дрона. Переможця обирали серед 7 тисяч студентів зі 150 країн. Із такою відзнакою Ігоря вітав, зокрема, і 42-й президент Сполучених Штатів Білл Клінтон. Ця перемога, я вважаю, що саме для всіх, що вона показує саме Символ незламності, символ того, що можемо йти вперед. Нині Ігор у Канаді продовжує вдосконалювати свій винахід у місцевому університеті Альберти. Туди його, крім українського КПІ, прийняли на навчання. Втім, шлях до науки почався у хлопця набагато раніше. Спершу гуртки з робототехніки у середній школі та майстрування конструкторів різної складності. У 2014-му Ігор вперше дізнався, що таке війна в Україні і як міни ворога щороку вбивають до тисячі українців. Побачив з новин батьків про військові дії на східному кордоні нашої держави. Просто захотілося допомогти нашим людям, яким чином, оскільки ті люди боронять на кордони нашої держави. І мені хотілося, як школярю, хоч якось внести світ вплив, прийшов до проблеми розмінування і почав шукати рішення до неї. Я шукав створю маленьких наземних роботів, різні установки. Але у 2020 році мені прийшла ідея, що можна використовувати дрони. Реалізація проєкту дрона-міношукача почалася вже у стінах політехнічного ліцею, куди хлопець вступив у 14. Через 2 роки уже перший патент. Однак у 2022-му окупація та обстріли Київщини ледь не зірвали вирішальний етап розробки. Доробляти конструкцію довелося у бомбосховищі майже без доступу до інтернету. Нас було 9 людей у підвалі. І після перших 3 тижнів, які були найважчими, на мою думку, для мене саме, я зрозумів, що варто йти вперед, не варто зупинятися, оскільки актуальність цього пристрою збільшується з кожним днем. Робили прямо тут, працювали з ним, частину він літав прямо по коридору, робили саме вручну, навіть плати зробили самі, ніхто нічого там не брав. Все, що у нас було під рукою, з того і робили. Це київська лабораторія, яку я вам показувала на початку сюжету. Тут пан Олег, науковий керівник Ігора, пригадує, як після деокупації Київщини вони почали перші випробування. До фінального результату він та Ігор використали декілька дронів-прототипів, аби потім їх запрограмувати. Кожен коштував не менше 15 тисяч гривень. Директора дергали, керівництво з політехнічного ліцею. Ми його знайшли на Аліекспрес, і от тоді його оплатили, і нам його купили, цей квадрокоптер. Це не просто крок в майбутнє. Я думаю, що до цього прийдуть всі, ми просто були першими. Ми хотіли показати в світі, що в нас іде війна. Ми хотіли показати, яка у нас є проблема. І ми показали вирішення. Тепер кошти на подальшу розробку не проблема. За перемогу Global Student Prize Ігору надали грант у 100 тисяч доларів. Гроші винахідник витратить на створення тієї моделі дрона, яка піде у масове виробництво. Нині 17-річний Ігор та його науковий керівник ведуть перемовини з кількома українськими приватними компаніями та Укроборонпромом. Орієнтовно за рік дрон готуватиметься стати помічником наших ДСНСників та захисників. Сам Ігор сподівається, завдяки його розробці і зірка Пес-Патрон зможе піти на пенсію. Це було моєю ціллю, тобто виключити людський ресурс та тваринний ресурс з процесу розмінування. Зараз ми працюємо над створенням 3-го прототипу з покращеними функціями. Отже, ми хочемо використовувати штучний інтелект для того, щоб надавати не лише координати та мапу, а також розповідати, який це тип міни. Вікторія Покатілова, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.